Доброго дня! В ефірі програма «Це вас хвилює». В студії працює Олена Клепа. Як завжди, щовівторка ми зустрічаємося з освітянами міста та області. Сьогодні в нашій студії Іван Ботнар, студент Миколаївського національного аграрного університету, та Марія Шарата, студентка технолого-економічного коледжу Миколаївського національного аграрного університету. Вітаю вас в нашій студії. Добрий день. І сьогодні ми поговоримо про День людей похилого віку та про волонтерську діяльність у Миколаївському національному аграрному університеті. І пропоную одразу розпочати із події саме День людей поважного віку. Отож, як святкували, як вітали студенти та педагогічні працівники цих шановних людей? Напередодні Дня людей поважного віку колектив Миколаївського національного аграрного університету, а саме науково-педагогічні працівники та здобувачі вищої освіти, привітали ветеранів Заводського району та мешканців міського притулку для людей похилого віку та інвалідів. Як взагалі відбувалося? Напередодні цього свята ми зв'язалися з Центром соціального захисту Заводського району і взяли в них списки ветеранів Заводського району. Згодом зі студентами провели благодійну акцію для по збору коштів для того, щоб закупити необхідні подарунки. Це були невеликі пакунки для того, щоб їх закупити. І в п'ятницю, напередодні 1 жовтня, ми ходили по квартирам, вітали ветеранів з Днем людей поважного віку, бажали їм здоров'я, привітали спочатку ветеранів Заводського району і відвідали міський притулок для громадян похилого віку та інвалідів з концертною програмою і привітали також мешканців цього притулку. І ми завжди у них в гостях, ми завжди часті гості в цьому притулку, і вони раді були нас зустріти, і ми раді були з ними спілкуватися. Тобто цей день, він не є днем, коли необхідно йти і вітати цих ветеранів, дякувати їм. Ми завжди відвідуємо і раз на місяць відвідуємо міський притулок. На жаль, нам не вдається кожного місяця зустрічатися з ветеранами Заводського району, але ми намагаємося до кожного державного свята, до кожного свята, яке стосується ветеранів Заводського району, і взагалі ветеранів, ми намагаємося прийти до них з якимись подарунками для того, щоб поспілкуватися з ними і подякувати за їх внесок, який вони зробили в розбудову нашої держави. Хто був ініціатором взагалі цього заходу? Ініціатором виступили студентська колегія Миколаївського національного аграрного університету і студентська колегія технолого-економічного коледжу. Нас підтримало керівництво і коледжу, і університету. Тобто і вже десь за дві неділі до проведення, до святкування цього дня, ми вже розробили план, і за підтримки і ректорату університету, і директорату коледжу ми провели цю благодійну акцію серед здобувачів вищої освіти, і вже з професорсько-викладацьким складом також провели роботу, і професорсько-викладацький склад активно приймав участь у вітанні і ветеранів Заводського району, і у мешканців міського притулку для громадян похилого віку. Тобто це був симбіоз і здобувачів вищої освіти, і викладачів університету і коледжу. Пані Марія, як ви гадаєте, наскільки важливо на сьогоднішній час проводити подібні акції взагалі? І, зокрема, не на саме свято, так? Я вважаю, що це дуже важливо, адже молодь має спілкуватися з людьми поважного віку, знати історію України, знати, що вони пережили. Так що я вважаю, що це дуже важливо. Окрім того, спілкування, коли молодь спілкується з людьми, які пройшли життя і бачили життя, це передача знань, вмінь, досвіду людського. При спілкуванні з людьми поважного віку студенти, молодь отримує ті знання, які вона не отримає в університеті, в лекційних аудиторіях, на практичних заняттях. Тобто це людський досвід життя.
А хто може долучатися до подібних акцій? Чи тільки студенти от аграрного університету? Ну, ми ці акції, ну, благодійні акції проводимо серед коледжів університету, структурних підрозділів, і серед здобувачів вищої освіти університету. Але ми з радістю приймемо в свої ряди бажаючих прийняти участь у цих акціях, і ми приймаємо участь у міських акціях, у обласних акціях, у всеукраїнських акціях. Тобто ми з радістю приймемо будь-кого, і хто виявить бажання у проведенні подібних акцій або будь-яких інших, і ми з радістю підключимось до будь-якої акції, яку нам запропонують. Волонтерські заходи, волонтерські проекти, зазвичай, що ви проводите в самому університеті поза межами, які відбуваються? Про університет я пропоную поговорити трішки пізніше. Спочатку нехай Марія розповість про благодійні акції, які проводяться в технологоекономічному коледжі. Ну, по-перше, на базі Миколаївського національного університету технологоекономічного коледжу у нас існує школа волонтерів. Усі бажаючі коледжу та університету можуть спокійно прийти та брати участь у всіх благодійних проєктах, ну і взагалі у волонтерській діяльності. Ну, на базі Миколаївського національного аграрного університету ми з нашими студентами їздимо до Привільнянської школи-інтернату, спілкуємося з дітьми, також до дитячого будинку «Сонечко». Це основне, що ми робимо кожного року, кожного місяця. Я так розумію, студенти... Звичайно, крім цього, технологоекономічний коледж працює на базі університету, і ми, звичайно, співпрацюємо, студенти університету, звичайно, співпрацюють з студентами технологоекономічного коледжу, і всі благодійні акції, які ми проводимо сумісно. На базі університету, як сказала Марія, в нас працює школа волонтерів та духовного розвитку особистості. Цю школу започаткувала студентка університету, і цій школі в цьому році вже 4 роки. Вона функціонує лише на ентузіазмі студентів, тобто проводять тренінги, проводять лекції, якісь благодійні акції, проводять лише студенти, тобто адміністрація університету лише допомагає, якщо необхідно зв'язатися з міською владою або з обласною владою для проведення якихось акцій. Крім цього, ми проводимо, як сказала Марія, ми вже протягом 10 років проводимо благодійну акцію для дітей Привільнянської школи-інтернат, це лист Святому Миколаю. Ми в цьому році також запустили вже цю акцію. В чому суть акції? Ми серед студентів проводимо пояснювальні бесіди, тому що кожного року приходять нові студенти, перший курс, ми проводимо пояснювальні бесіди про те, про суть акції. Суть акції заключається в тому, що ми збираємо кошти серед студентів і від'їжджаємо до міста Одеси для того, щоб закупити подарунки для цих дітей. І на День Святого Миколая кожного року ми виїжджаємо до Привільнянської школи-інтернат з концертною програмою, даруємо подарунки дітям. Тобто ця акція у нас вже діє більше 10 років. І, звичайно ж, до цієї акції ми також підключаємо дитячий будинок «Сонечко», який знаходиться в місті Миколаєві. Ми також його відвідуємо з подарунками. Крім цього, це заплановані благодійні акції. У нас є ще спонтанні незаплановані благодійні акції. Це акції, які стосуються соціально незахищених верст населення, це діти і люди поважного віку. Крім цього, в останні роки ми активно займаємося підтримкою воїнів АТО, і українських воїнів, і жителів Донецької та Луганської областей. Цього року на День захисника України, 14 жовтня, ми будемо виїжджати з концертною програмою до 79-ї окремої аеромобільної бригади, звичайно ж, з подарунками. Кожного року ми намагаємося привітати всіх воїнів з цим днем. Крім цього, це воєнна база, яка знаходиться на півострові Аляуди, ми там
кожного року весною намагаємося приїхати допомогти з прибиранням території, висаджуємо квіти, також з концертною програмою, подарунками. Тобто це акції, які ми не плануємо, але які необхідно проводити, тому що і студенти, і професорсько-викладацький склад розуміють необхідність підтримки, нашої підтримки для воїнів, щоб вони відчували, що вони потрібні, і їх праця, їх завзяття ми бачимо і ми цінуємо. Хто такі волонтери і як ви залучаєте молодь до таких проєктів? Волонтери. Волонтери – це добрі люди з великим серцем, відкритою душею, тому що робити таку колосальну роботу, такий великий об'єм роботи і не отримувати від цієї роботи нічого матеріального, ну, звичайно, є задоволення моральне, є духовне задоволення. Тобто, ну, це люди, які, яким треба ставити пам'ятники, тому що люди, які своїм рвінням роблять великі справи, не отримуючи, знову ж таки говорю, не отримуючи від цього матеріального зиску, це люди, якими треба пишатися. Як ми залучаємо? Ну, з першого курсу у нас члени школи волонтерів та духовного розвитку ходять по курсам і розповідають про функціонування цієї школи. І далі ми вже чекаємо віддачі від студентів. Тобто студенти самі приходять і говорять, я хочу цим займатися. Ось, наприклад, на минулому тижні нам було необхідно у студентки університету. Трапилась така ситуація, що родич потрапив в реанімацію, нам було необхідно здати кров. В нас протягом години вирішилось це питання, тому що студенти, нам не потрібно бігати і просити. Вони самі виявляють бажання. Ми в соціальних мережах даємо клич, і вже студенти самі відкликаються на цей запит. Тобто, звичайно, на першому курсі трошки складно, тому що треба навчити, як правильно себе вести з людьми, тому що є благодійні акції, які проходять на міському рівні, і там дуже багато людей, є люди різні. І по-різному люди відносяться до тієї чи іншої акції благодійно. І, звичайно, ми їх навчаємо, як відноситись, як себе вести в таких ситуаціях, і як людям, не нав'язуючи, пояснювати, що ми від неї хочемо. Останнім часом дуже багато започатковано волонтерських акцій, волонтерських рухів. Як ви до цього відноситесь? І взагалі, як ви гадаєте, чому, от, зокрема, молодь України, молодь Миколаївщини долучається до подібних акцій все більше і більше? Ну, на мою особисту думку, якщо багато благодійних акцій проводиться, то суспільству це необхідно. І дай Бог, щоб ці всі акції були направлені на те, на що вони, ну, на бумазі направлені. Тобто, щоб гроші доходили до кінцевого споживача, ну, якщо це збір коштів, наприклад. Звичайно, ми підтримуємо і ми приймаємо активну участь, студенти університету приймають активну участь у благодійній акції «Серце до серця». Це кожного року всеукраїнська акція, яка спрямована на підтримку в минулому році, якщо я не помиляюся, збирали гроші для апаратури в дитячу клініку «Охмадит», якщо я не помиляюсь. Ну, тобто ми підтримуємо такі акції, які, скажімо так, мають ім'я. Тому що, ви правильно сказали, є дуже багато благодійних акцій, і, на жаль, деякі акції не відповідають змісту, тому що, який вони несуть. Ми перевіряємо, якщо ми приймаємо участь в якійсь благодійній акції, ми обов'язково перевіряємо, що це за організація проводить, чи має ця організація, не дай Бог, якісь темні плями в своїй історії, звичайно, щоб не потрапити в просак, і тому що студенти з радістю дають кошти на всі благодійні акції, але щоб ми не знехтували їх довірою, тому що якщо ми одного разу зберемо не на те, на що ми обіцяємо, студенти дізнаються, обов'язково дізнаються, тому що ми за кожну акцію розповідаємо, куди ми даємо звіт перед студентами, щоб вони розуміли, на що йдуть кошти, які ми зібрали. Але
Ну, студенти контролюють нашу діяльність, звичайно, і студенти контролюють свою діяльність, тому що вони є безпосередніми учасниками цих акцій. І, звичайно, ми приймаємо у всіх акціях, які, на нашу думку, є такими, в яких варто приймати участь. Хто найчастіше ініціює проєкти у вашому університеті? Ну, найчастіше це роблять самі студенти коледжу та університету. Тобто студент приходить і каже, що от так, от так. Звичайно, студент, якщо є ідея, знову ж таки, у нас в минулому році була акція «Здай кров, допоможи бійцям АТО». Не в минулому, в позаминулому році. Ну, як приклад, студент прийшов і сказав, я хочу провести таку акцію. Ну, це необхідно. Це необхідно, давайте проведемо таку акцію. Звичайно, ми всі акції погоджуємо з керівництвом університету, тому що, ну, це необхідно. Ми не можемо проводити те, що нам заманеться прямо сьогодні без узгодження. Ну, по-перше, це кошти, а по-друге, якщо ми здавали кров, то це життя людей, ну, здоров'я людей. Ми погоджуємо з керівництвом і проводимо ці акції без якогось супротиву, якщо вони не суперечать законодавству України. Ми багато говорили про акції, де потрібні збір коштів. От, наприклад, які акції проводите, зокрема, де не потрібно збір коштів? Може, якісь творчі, я знаю, вечори, може, те ж саме сміття, збір сміття? Звичайно. Ну, просто основний акцент ми робимо на тому, що необхідні кошти, тому що, ну, наприклад, допомога дітям дитячого будинку «Сонечко», ми ж не можемо принести туди якісь речі, які були у вжитку, тому що там, ну, там слідкують за санітарним станом, і, ну, туди необхідні нові речі, і іграшки, і меблі ми туди закупали. Звичайно, у нас проводяться акції, і це «Зробимо Україну чистою», це також всеукраїнська акція, яка проводиться кожного року. Ми прибираємо, в цьому році ми прибирали територію в парках, в парку Перемоги і в парку, який знаходиться на другому КП, бувша військова частина. Кожного року ми також прибираємо територію мікрорайону Намив. Це пляжна територія, вона закріплена за нами, ми кожного року її навесні прибираємо перед початком сезону купального. Ми прибираємо території дитячого будинку «Сонечко», допомагаємо з благоустроєм території міського притулку для громадян похилого віку. Там наші студенти проходять практику, навіть студенти першого курсу, хто виявив бажання. Вони проходять літню практику саме на території міського притулку для громадян похилого віку. І в співпраці з директором притулку, силами наших студентів там зроблено дуже багато. І сад закладений, і приберегова територія прибрана. Ну, тобто є достатня кількість акцій, в яких ми допомагаємо своїми руками, не залучаючи при цьому кошти. Як ви розповсюджуєте інформацію, щоб долучалися до цієї акції? Може, мережі інтернету чи просто у нас вибудована дуже чітка структура по студентській колегії і коледжу, і університету. І нам достатньо сказати це на старостаті. І старости вже доносять інформацію до академічних груп. Крім цього, у нас, звичайно, є соціальна сторінка в соцмережах сторінки, це Facebook, Twitter, Instagram. Крім цього, у нас є МНАУ ТВ, це університетська студія, де розповідають про всі акції. До речі, Марія – учасник цієї студії, ведуча. Так що сьогодні колега ще. Ще й колеги у вас в гостях. І таким чином ми розповсюджуємо інформацію. Але студенти, які вже навчаються в університеті і в коледжі не перший рік, вони знають про всі акції, які проводяться в університеті, планові акції, тому що вони проводяться кожного року. А ті акції, які є незапланованими і спонтанними, ми, звичайно, доносимо методом, ну, збираємо на старостатах старост і таким чином доводимо інформацію до студентів. Крім цього, звичайно ж, в соцмережах висвітлюємо цю інформацію. Як ви гадаєте, яких проєктів і акцій не вистачає, можливо? Можливо, із тих, що вже існують, але хотілося б, щоб їх частіше проводили.
Чи, в принципі... Ну, на мою думку, недостатньо акцій, які стосуються чистого довкілля. Це прибирання... Вони є, але їх недостатньо. Їх, по-перше, потрібно постійно проводити, а по-друге, ці акції мають підтримуватись міською владою. Тому що, наприклад, якщо ми прибираємо територію на мив, звичайно, ми закупимо всі необхідні матеріали, сміттєві пакети, все, ми прибираємо цю територію, але ж ми, у нас немає змоги вивезти це сміття на полігон побутових відходів. І, звичайно, тут необхідна підтримка місцевої влади. Так само і прибирання будь-якої іншої території, тобто ми можемо своїми силами прибрати, але там є об'єми робіт, які неможливо виконати вручну, необхідна техніка. Звичайно, ці акції повинні підтримуватись міською владою. От цих акцій мало, недостатньо цих акцій, тому що ми бачимо стан, в якому знаходяться і міські парки, і міські вулиці, вони потребують втручання і потребують достатньо великого об'єму роботи і достатньо великої кількості людей, які б робили цю роботу. І такі акції, на жаль, людині простіше здати кошти, ніж прийти в свій вихідний день, тому що ці акції в основному проводяться у вихідний день, і в свій вихідний день прибирати ту чи іншу територію. Звичайно, це робиться для людей, але інколи люди не розуміють, що необхідна їх участь у цьому. І я пропоную трошечки відволіктись від волонтерської діяльності. Минулого разу, коли ви були в нашій студії, ви розповідали про учнівський зліт лідерів Миколаївщини 2017. Хотілося б дізнатися підсумки цього взагалі заходу. Так, минулого разу ми анонсували проведення цього заходу. Він проходив з 22 по 24 вересня. І... Цей захід пройшов так, як ми запланували. На захід були запрошені всі школи Миколаївської області і міста Миколаєва. До нас прибули 120 осіб, саме учнів з усієї області. Ми провели всі заплановані заходи. У нас достатньо була насичена програма. У нас було заплановано низка тренінгів по лідерству. У нас було заплановано проведення... У нас було заплановано проведення круглого столу і засідання об'єднаної ради учнівського самоврядування, адже ми запрошували до себе учнівських лідерів, учнівських президентів, учнівські президенти, учнівські лідери. Ну, тобто, якщо в школі з якоїсь причини немає учнівського президента, ми запрошували учнівського лідера, людину, яка є ініціатором проведення різноманітних акцій саме на рівні школи. І ми з студентською колегією університету, отже, ми були одним із ініціаторів проведення такого зльоту. Ми, як студентська колегія Миколаївського національного аграрного університету і студентська колегія технолого-економічного коледжу, ми з ними спілкувалися 3 години, у нас була дискусія 3-годинна стосовно благодійних акцій, звичайно, благодійних акцій різних... проведення різноманітних акцій, флешмобів. У нас була задумка дізнатися, розповісти про свій досвід, як ми це проводимо, і почути, що відбувається на рівні шкіл. Що відбувається на рівні шкіл, як вони проводять, як вони залучають учнів, тому що інколи ми стикаємося з проблемою, що коли учні приходять зі шкіл до нас в університет, у нас на першому етапі складається ситуація, коли ми дуже тяжко... Залучити в різні проведення різних заходів молодих студентів, ну, які тільки-тільки прийшли. Вони зі школи, ну, звичайно, це психологічний стан, тому що вони приходять в нову
в нове середовище, але наша задача була, щоб в 11-му, починаючи з 9 класу, вони поступово почали адаптуватися до дорослого життя, до того, що в університеті їх чекає більш насичене, більший темпоритм життя, скажімо так. Тобто, що вони, прийшовши на в студентство вже, вони мали змогу швидко адаптуватися до цієї ситуації, до цієї обстановки і швидко реагувати на виклики життя, які їм пропонують, і розуміти план, скажімо так, розуміти план, що буде відбуватися в університеті з їхнім життям, крім пар, крім того, що буде навчання, навчання, навчання. Що в університеті є ще дуже багато заходів, які потребують їхньої уваги. Я думаю, що і тим, хто долучився до цієї програми, буде набагато простіше. І дякую, що ви нам сьогодні розповіли про волонтерську діяльність, взагалі чим займається аграрний університет, саме волонтери аграрного університету. І дякую, що розповіли, як про відсвяткували, скажімо так, як вшанували людей поважного віку. Дякую вам, що ви були сьогодні з нами. Зустрінемось рівно за тиждень.